хочу висловити своє невдоволення і невдоволення всіх українських націоналістів тим, що в українському місті, в столиці України, вороги української нації влаштовують свої шабаші. Слава Україні! Героям слава! Ганьба! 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 Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Тим, хто ходить на концерти московських підстилок і таким чином фінансує сепаратистів! Слава нації! Смерть ворогам! Я впав і по мені, ну якраз ж стискалися два кордони, і по мені просто, ну, як стадо буйволів, ногами протовсталися. Одна душа якась знайшлася і допомогла вилізти. Лежать, не дергаться! Движение! Причина – порушення громадського порядку. А конкретніше? Бійка з правоохоронцями, кидала яйцями в людей. Почали штовханили, ламали там двері в палаці. Хтось з поліцейських постраждав? Ні, всі цілі. Ніхто не постраждав, ні, там не отримав тілесних ушкоджень.